Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді журналістів нашого телеканалу. Далі коротко про головне. Всеукраїнська селекторна нарада відбулася в облдержадміністрації. Продовження ремонтних робіт Чорнобильській лікарні. На Харківщині триває активна модернізація існуючих електромереж. Питання тепло- та газопостачання, також формування тарифів на опалення обговорили сьогодні під час всеукраїнської селекторної наради в облдержадміністрації. На засіданні побувала і наша знімальна група. Під час селекторної наради прем'єр-міністр України Володимир Гройсман порушив кілька питань, що стосуються тепло- та газопостачання. Та головне з них – формування тарифів на тепло і гарячу воду. Ціна в Україні на газ для теплокомуненерго, вона є однакова. Але коли ми дивимось на ціни на тепло, тарифи на тепло по всій країні, то у нас є різниця подекуди надзвичайно серйозна щодо вартості тепла в одних містах і вартості тепла в інших. Вартість кінцева тепла і гарячої води залежить від технології виробництва тепла, від мінімізації втрат, від об'єктивного обліку, від заходів енергозбереження, на які сьогодні децентралізація дала можливості, в принципі, рівні всій Україні. Під час селекторної наради обговорили питання встановлення лічильників тепла та газу споживачам та створення комфортних умов у центрах обслуговування клієнтів. Підбиваючи підсумки наради, губернатор Юлія Світлична дала низку доручень керівникам комунальних підприємств регіону та органам місцевого самоврядування. Стосовно опалювального сезону, зрозуміло, що він вже підходить до кінця, але це не привід видухнути, це привід зробити роботу над помилками і зробити те, чого не досягли в цьому опалювальному сезоні. А саме, розробити план модернізації комунальних мереж по містах обласного значення і по об'єднаних територіальних громадах. Особливу увагу, за словами губернатора, необхідно приділити реалізації заходів з енергозаощадження та підвищення енергоефективності. Ці програми працюють в області, і на цій сесії ми виділили фінансування для того, щоб надавати і кредити, і допомогу, як ОСББ, так і мешканцям. Прошу вас на місцях приділити цьому увагу. Це дійсно робочий механізм, який зменшує соціальне і фінансове навантаження кожного мешканця ваших територій. Тому будьте уважні до цього. Є державні програми, є допомога міжнародних організацій. Виконуйте і використовуйте всі можливі заходи для того, щоб допомогти вашій громаді жити в теплих домах, але при цьому платити менше. Крім того, керівник області доручила розробити план безкоштовного встановлення лічильників споживчого газу та тепла тим абонентам, які досі не мають приладів обліку. Юлія Котелевська, Віктор Серіков, вечірні новини. Продовження ремонту Чорнобильської лікарні. Більшість робіт вже виконані, втім багато чого ще треба зробити. Чергову інспекцію у лікарні провів заступник голови області Вадим Даніелян. Лампи, операційні столи. Все, що... Да, можливо, наркозна станція буде. Операційний блок вже готовий до прийому пацієнтів. Завтра сюди мають завезти необхідне обладнання. Лікарня для чорнобильців, яка довгі роки потребувала ремонту, швидкими темпами набуває іншого виду та функціонування. Звісно, ми не можемо одразу відремонтувати всю лікарню, але задачі, які ставить руководитель, задачі, які нам ставить Юлія Світлична, ми їх виконуємо. Привести в порядок оперблок, привести в порядок реанімацію, привести в порядок на першому поверсі хол, а також фізіотерапевтичне відділення, поміняти санузли, поміняти отоплення, зробити відкоси. И все работы, о которых мы говорили, о которых мы договаривались, они, в принципе, на завершающем этапе. Нагадаємо, що влітку до голови області Юлії Світличної звернулися учасники та ліквідатори Чорнобильської катастрофи. Більшість з них через стан здоров'я мають тут проходити лікування по кілька разів на рік. Раніше тут протікав дах, каналізаційні мережі зовсім приставали працювати. Колись одна з кращих лікарень області перетворилася на ту, що не придатна лікувати людей. Після зустрічі чернобыльской общественности с главой Юлией Светличной было принято решение о выделении финансирования для ремонта данного объекта.
За ініціативи голови області на ремонт лікарні минулого року виділили майже 10 мільйонів гривень з обласної скарбниці. Кілька днів тому на сесії обласної ради направили чергові кошти на ремонт закладу. Загалом на цю лікарню кошти виділяли з обласного бюджету, державного та з Європейського банку реконструкції та розвитку. Вже з початком ремонту було прийнято рішення провести реконструкцію фасадної частини і всіх мереж. На сьогодні вже є проєкт. По проекту помещение не меняется, делается отделка. Мы заложили полностью замену всех окон, полностью сантехнических приборов, всех внутренних инженерных систем. Частично меняются у нас наружные сети, это водоснабжение, канализация, наружное освещение. По благоустройству мы сделали небольшую такую парковую аллею. Красивую замену у нас идет старых железобетонных опор на металлические опоры освещения. Вот. По зданию кардиологии мы также проводим восстановительные работы и чаши бассейна, для того, чтобы могли наши уважаемые чернобыльцы пользоваться, купаться. У представників чорнобильських організацій, які присутні на кожному інспектуванні ходу робіт в лікарні, є свої зауваження, які одразу обговорюються на нараді і приймаються рішення. Всі недоліки підряднику доручено виправити. Будемо дивитися на побажання людей, будемо, звичайно, їх враховувати, адже це шлях на зустріч, тому що і влада, і люди повинні чути один одного. Саме так, як відбувається в цьому закладі медичному. Актив чорнобильців плідно співпрацює із обласною адміністрацією. Звичайно, ми чуємо лікарів. І підрядник кожного дня враховує ті побажання, які є у цієї робочої групи. Тому маємо такий плідний результат. Звичайно, є багато на чому сконцентруватися, багато чого потрібно зробити. І ми будемо це робити, ми будемо проводити все до ладу. За інформацією чиновників, кошти також найближчим часом на ремонтні роботи очікуються із державного бюджету. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. На Харківщині триває активна модернізація існуючих мереж. Зокрема, реалізується програма «Енергія світла». Крім того, замінюються та оновлюються електричні мережі. Зараз модернізація ведеться у селі Веселе Харківського району. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Село Веселе Харківського району – понад 30 кілометрів від Харкова. У цьому населеному пункті більше 1300 жителів. Щоб покращити електропостачання місцевих, ведеться реконструкція електричних мереж. Минулоріч там вже була проведена частина робіт, розповідають фахівці. Було замінено близько кілометра ліній на вулиці Задонська. Зараз електромережі оновлюють на вулиці Охманівка. На основі замірів оперативно-виїзних бригад нагрузок трансформаторної підстанції, а також по просьбі Веселовської громади, а також за письмом голови районної держадміністрації Харківського району Раїни Юрія Івановича і за підтримки Світличної Юлії Олександровни, розроблена проєктно-конструкторським бюро «Харківенерго», проєктна документація по модернізації трансформаторної підстанції і воздушної лінії для електроснабження жителів даної вулиці і села в цілому. Роботи з модернізації передбачають, окрім оновлення трансформаторної підстанції, заміну дротів. Буде і встановлено близько 30 нових опор. На заміну 30 дерев'яним опорам лінії електропостачання прийдуть більш міцні залізобетонні. Крім того, заміняться понад 3,5 кілометри дротів на дроти більшого перерізу. Місцеві таким змінам радіють. Дуже приємно, що навіть в самих віддалених куточках Харківщини, Харківського району проводяться роботи з покращення електропостачання населення та підприємств. На сьогоднішній день завдяки сприянню голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної в населеному пункті Веселе відбуваються роботи з модернізації системи електропостачання. Я вважаю, що вже в найкоротші терміни жителі населеного пункту Веселе не будуть відчувати тих перепадів напруги. Під час модернізації використовуються сучасні технології. На лінії здійснюється підвіз самоутримуючого ізольованого проводу. Це дає безаварійну експлуатацію за умов негоди. Також у разі обриву такого проводу унеможливлюється ураження електричним струмом людей та тварин. Как показало время, те участки реконструкции, которые прошли по нашему районному отделению, выезды на данные линии трансформаторные подстанции нет, а
замеры нагрузок и их надежность на сегодняшний день на высшем уровне. У зв'язку з великим обсягом робіт були залучені додаткові бригади з інших районів Харківської області. І роботи з активного оновлення мереж ведуться по всій Харківщині. У Харківській області триває реалізація програми «Енергія світла». Нагадаємо, освітлення найвіддаленіших населених пунктів – ініціатива голови області Юлії Світличної. Планується, що програма буде виконана до 2021 року. Наразі вже більше половини із запланованих робіт із забезпечення Харківської області освітленням виконано. І цього року планується активна реалізація програми. На це обласній скарбниці закладені відповідні кошти. Велика кількість людей до мене звертається із проблемою щодо освітлення вулиць. Будемо підходити комплексно, будемо вирішувати цю проблему, зосереджуючись на освітлення дорог із пішохідними зонами в районах житлових і освітлювати соціальну інфраструктуру, а також будемо освітлювати майданчики і ті зони, в яких люди проводять час. Підійдемо, як завжди, комплексно і швидко, не будемо розтягувати. Енергія світла нарешті дійде до кожного району Харківської області. Цього року за програмою «Енергія світла» планують освітлювати територію біля під'їздів багатоповерхових будинків по всій області. Освітлення також оновлять вздовж доріг, парків, скверів та біля закладів культури. При цьому застарілі джерела вуличного освітлення, люмінесцентні лампи розжарювання, металогалогенні та ртутні замінюють на нові. У рамках програми «Енергія світла» на вулицях всіх районів та найвіддаленіших сіл області з'являються економні світлодіодні лампи. За минулий рік в області було освітлено майже 400 вулиць у більш ніж 100 населених пунктах області. У ході проведених робіт замінили електричні мережі та світильники, встановили нові опори. На це пішло майже 40 мільйонів гривень з обласного бюджету. У планах на наступні 3 роки витратити ще майже 200 мільйонів гривень. Ірина Дергусова, вечірні новини. Нагадаємо, голова області Юлія Світлична приділяє особливу увагу оновленню соціальної інфраструктури регіону. Також вона постійно зустрічається з колективами на підприємствах та у різних установах і опікується питаннями соціального захисту громадян. Про один з таких візитів Юлія Світлична поділилась враженнями на своїй сторінці у Фейсбук. Продовжую зустрічатися з людьми безпосередньо там, де вони працюють. Сьогодні на підприємстві, яке є добрим прикладом соціально відповідального бізнесу, виробнича корпорація «Мастипра» активно працює над забезпеченням енергобезпеки країни. Розробили концепцію та вже реалізували низку проєктів щодо переведення ТЕС з антрацитного вугілля на вугілля газової групи. Створили 500 робочих місць. Минулого року сплатили майже 70 мільйонів гривень податків. За останні 2 роки заробітна плата працівників збільшена у 2,5 рази. Такий підхід підтримую. Поспілкувалися з людьми. Є питання, що потребують негайного реагування. Будемо підтримувати. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична. Дивіться далі у вечірніх новинах. У мережі з'явиться центр надання адміністративних послуг. Всеукраїнська виставка «Чарівна та вічна» відкрилась напередодні 8 березня. Минулої доби в аваріях у Харківській області постраждали 7 людей. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції, усього протягом понеділка сталося 79 дорожньо-транспортних пригод. Так, напередодні на перехресті вулиці Польової та Московського проспекту зіткнулися автомобілі «Хюндай» та «ГАЗ». 36-річний водій «Хюндай» отримав легкі травми. Його доправили до міської лікарні, там чоловіка оглянули та відпустили додому. У мережі з'явиться центр надання адміністративних послуг. Нині у будівлі тривають ремонтні роботи. З ними ознайомився заступник голови обласної ради Володимир Скоробагач. Просторі приміщення та сучасний ремонт. У мережі будують СНАП, в якому надаватимуть близько 200 послуг. Серед них – оформлення біометричних закордонних паспортів та ID-карток, а також послуги Держгеокадастру, які раніше можна було отримати тільки в Харкові. Что касается обслуживания граждан, наши администраторы будут оснащены посттерминалами, которые будут стоять у каждого администратора на столе, что позволит не обращаться гражданам в ближайшие банкоматы, искать место, где оплатить эти услуги. Они будут их оплачивать на месте. Также будут консультации администраторы предоставлять через гарнитуру Bluetooth, что позволит сэкономить время. Также будут предоставляться консультации по скайпу. Крім того, у центрі буде зручний графік роботи. Раз на тиждень він працюватиме до 8 вечора, а також робочим днем буде субота.
Це дозволить людям, які весь день на роботі, також скористатися необхідними послугами. Будівництво ЦНАПу розпочалося за кошти субвенцій із держбюджету. Це понад 17 мільйонів гривень. Минулого року були долучені кошти із обласного бюджету 2,5 мільйони. Ще 6 мільйонів виділили на останній сесії облради. Приємно бачити, як в такому розвиваючому місті, як Мірєві, з'являється такий сучасний центр оказання послуг, который будет отвечать всем требованиям, и я уверен, что он будет один из самых лучших в Харьковской области. Будівельні роботи планують закінчити вже за 2 місяці. Для відвідувачів Центр надання адміністративних послуг відкриє свої двері вже у липні. Юлія Котелевська, вечірні новини. Уперше з 2008 року харків'янка виборола для збірної України першу медаль на чемпіонатах світу з велотреку. У польському Прушкові українка Олена Старікова отримала срібну нагороду за змагання в гіті на дистанції 500 метрів. Раніше харків'янка виграла загальний залік Кубку світу з велотреку, а також разом з Людмилою Басовою стала другою у змаганнях з командного спринту. Невдовзі розпочнеться будівництво нового онкологічного центру Харківської області. Зараз тривають проєктні роботи, далі їх затвердження на різних рівнях. В програмі «Коментарі» на телеканалі «Р1» генеральний директор обласного онкоцентру Денис Скори розповів про можливості, які відкриються у діагностуванні та лікуванні онкозахворювань. За словами лікаря, питання будівництва нового онкоцентру назріло ще кілька десятиріч тому. І лише під час візиту в Помірки губернатора Харківщини прийнято особисте рішення Юлії Світличної про початок роботи. Ситуація змінюється тоді, коли приходять люди, які не безразличні к яким-то определеним направленням. З однієї сторони, помінялась команда спеціалістів, команда врачів, які займаються цими направленнями, почала як-то актуалізуватися ця проблема. Начали применяться новые технологии, начали заостряться эти вопросы. С другой стороны, у нас появился новый руководитель Юлия Александровна Светлична, губернатор Харьковской области, которая на сегодняшний момент уделяет огромное влияние, огромное внимание медицинской сфере. И, конечно же, в общем-то, онкология не осталась в стороне. После ее визита в январе 2018 года. Прямо там на месте было принято решение о том, что необходимо радикальное решение в онкологии, радикальное решение относительно состояния этого онкологического центра. И было принято решение о строительстве принципиально нового центра, который бы обладал всеми необходимыми международными критериями. Новий онкологічний центр, перший камінь якого був закладений наприкінці минулого року, за участі губернатора Харківської області, буде надавати повний спектр послуг в лікуванні онкології. Начиная от логистических процессов продвижения пациента по подразделениям онкологического центра и заканчивая теми самыми современными технологиями по тому проекту, который на сегодняшний момент уже, в общем-то, реализован. Поэтому в рамках этого проекта планируется самое современное хирургическое отделение с 8 операционными, которые будут оснащены всем необходимым оборудованием. Есть две основные генеральные линии нашего губернатора относительно онкологической составляющей в городе Харькове и Харьковской области. Первая линия заключается в том, чтобы уже сегодня внедрять новые технологии, закупать аппаратуру, изменять условия нахождения и пребывания наших пациентов, улучшать качество медицинской помощи. Это одна линия. И вторая линия – это ни в коем случае не затягивать те процессы, которые уже обнародованы и которые должны реализовываться уже сегодня. Денис Скорий повідомив, що за сприяння голови області в існуючому онкоцентрі зараз ведуться ремонтні роботи та закупівля нового обладнання. Анна Почапська, вечірні новини. Всеукраїнська виставка «Чарівна та вічна» відкрилась напередодні 8 березня. Образи прекрасних жінок у погляді майже 200 авторів з усієї України представили у будинку художників. На відкритті експозиції побували і наші журналісти. Ми все
Чарівна та вічна. Проведення таких виставок стало традицією. Назва її говорить сама за себе. Прекрасна стать завжди збуджувала фантазії митців. Багатогранність та жіноча загадковість самих глибин історії надихали художників створювати прекрасні та вічні роботи. Представлені зараз 10 областей України на цій виставці. Понад 200 робіт, 190 авторів. Головна частина виставки – це художники Слобожанщини. Два поверхи будинку художників, а це майже 10 залів – жіноча врода. Для кожного з художників ця краса особлива, і вираження її у кожного автора своєрідне. Віра Чурсіна захопилась образом своєї натурниці. Жіночу красу на своїй картині художниця передала лише чорними лініями та плямами. Головне, щоб було іскусство, щоб не перебиралося в якусь фотографію, якийсь салон. А щоб було дихання і восхищення іменно художника своєю моделлю на ньому. Образ жінки на полотні художника Ігоря Чебетова дещо колкий та з перчинкою. Говорить, що присутність представниць слабкої статі безумовно робить життя будь-якого чоловіка цікавим та захопливим. Заставляє мужчину просипатися, щось робити, дихати, біжати, завершати подвиги. Тому ми знаємо всю історію, взагалі вся історія вокруг цього образу так чи інакше крутиться. Не говоря уже о том, что женщина – это мать, и женщина – это носитель собственной жизни как таковой, что это тот сосуд, через который, по сути дела, проходит вечность. Не тільки жінки зображені на полотнах, але й пейзажі, і натюрморти. Природа і, власне, квіти – це те, що завжди викликає асоціації з прекрасною статтю, говорять художники. Мистецтвознавець Валентина Немцова говорить, що не помітили жодної картини, яка б їй не сподобалась. Цікавість даної виставки не в іменах авторів, серед яких і доволі відомі у спілці художників, а в тому, яку ідею експозиція має донести до відвідувачів. Тут об'єднілося таке спільне стремління создать атмосферу настолько яркого, просто бешено красивого праздника, потому что как-то мы очень устали от негативной информации. За словами Валентини, ця виставка – привід заявити про потенціал української та, зокрема, харківської культури. Жінки, що споглядають з картин у залах, несуть абсолютно різні емоції – відчуття тепла та затишку, як від материнської любові, або ж викликають в головах відвідувачів кардинально протилежні думки. Тут можна зустріти і блоковську прекрасну даму, і небезвісну Кармен. Є, звісно, Снежна королева, холодна красавиця, прикосновення, яке може тебе просто в лідишку переродити. Все є. Художники, що зображують жінку, найперше прагнуть оспівати в її образі життя та майбутнє всього людства. Олена Павличенко, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Це всі новини на сьогодні. Завтра синоптики обіцяють від 0 до 7 градусів тепла. Я бажаю вам гарного настрою і нехай щастить. Це були вечірні новини. Вже завтра ми розкажемо про події, які змінюють нас. Побачимось!